1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Неділя, 14.04, дві години будемо разом із вами. Будемо обговорювати, звичайно, що сталося протягом цього тижня в політиці. В політиці України, в зовнішній політиці, внутрішній політиці. Сьогодні ж вас чекає ваша улюблена рубрика «Що там на болотах?». Ну і, звичайно, обговоримо план президента, мирний план президента України, з яким він поїде до Сполучених Штатів, і вже в нього є там домовлені зустрічі, і поговоримо про літаки та наші безпілотники, роботу яких ми з вами бачимо, і обговорюємо наслідки цієї яскравої роботи в нашому ефірі. Ну, але розпочнемо ми із того, що з заяв, які на тижні лунали від пана Сікорського, від міністра зовнішніх справ Польщі, закордонних справ Польщі. Зараз з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас і слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Володимире, глава МЗС Польщі справді підтвердив інформацію про те, що нібито зараз напружені є стосунки з президентом України. І там міністр закордонних справ Литви так само казав, що був нібито присутній при розмові, де були ось такі напружена була атмосфера. Я в цьому ефірі в п'ятницю, ми спілкувалися з польськими журналістами та із експертами, які досліджують ситуацію в Польщі. І ми десь зазначили, що так, ймовірно, тут є робота і російської інформаційної машини, яка підкидає ось такі фрази Сікорського. І, власне, польські журналісти сказали, що вони не бачили, наприклад, фрази стосовно там стосовно референдуму, стосовно того, що Крим має бути під ООН. І каже, що багато що було вирвано з контексту. Але, тим не менше, ось ця така певна суперечка зараз між Польщею та Україною є. Як ми можемо це прокоментувати? Що зараз взагалі відбувається? Ну, по-перше, напруга не між Сікорським і Зеленським. Напруга є, я б скажу так, загострення певних протиріч, причому в широкому спектрі. Від проблем економічних конфліктів інтересів, і це, на жаль, пов'язано з переговорами про вступ України до ЄС. Поляків бачать нас конкурентів, і зараз їх позиція по відношенню до України набагато більш, я б сказав, складна і певною мірою конфронтаційна, ніж, наприклад, позиція Румунії. Я це чув від людей, які займаються переговорами з Європейським Союзом, нашою європейською інтеграцією, що контраст зараз просто дуже помітний. І не з нашого боку, а саме з боку поляків. Поляки бояться конкуренції і на аграрному ринку, на ринку транспортних перевезень, і, скажімо так, і посилили свою жорсткість в стосунках з Україною. І це йде з їх боку, не з українського. І я так думаю, що от якраз ця зміна позиції польського уряду, вона певною мірою, можливо, й обумовила підвищення емоцій от в розмові між Зеленським і Сікорським. Сікорський, насправді, є зараз, да і з самого початку був найбільш проукраїнським міністром в нинішньому уряді Туска. От на Туска покладали багато сподівань, що він такий більш проєвропейський політик, ніж попередній прем'єр-міністр. І на уряд Туска відповідні були сподівання, що буде менше конфліктів з Україною, більше конструктивної співпраці. А, на жаль, не виправдалось це з різних причин. Я от теж спілкуюся з польськими колегами, і вони звертають увагу, що позиція Туска значною мірою обумовлена внутрішньополітичною ситуацією. І, наприклад, от тема, яка здивувала багатьох в Україні, тому що цього можна було очікувати від попереднього уряду, але не від уряду Туска. Це активне просування теми ексгумації жертв Волинської трагедії. Чому саме зараз? Ну, я розумію, там є сумні ювілеї певні, але тим не менш. Ну, зараз це не головна проблема в двосторонніх стосунках. Але польський уряд наполегливо просуває цю тему, іноді так достатньо агресивно. Це теж, можливо, сприяло обміну емоцій. Щодо те, що називають заявою Сікорською, не було ніякої заяви.
Я теж, от не тільки польські учасники конференції Ялтинської європейської стратегії були здивовані, я теж був здивований, коли почув і прочитав от цю інформацію, про що сказав Сікорський. Тому що я чув виступ Сікорського на конференції. Ніяких заяв подібних там Сікорський не робив. Я з'ясував, звідки це взялося. Були вечірні сесії наприкінці, ну, пізно ввечері 13 вересня, те, що називають Night Cup, така вечірня чашка, такі неформальні дискусії. Я був на одній з дискусій, Сікорський на іншій, тому я не чув. Я думаю, що багато хто не чув, тому що було одночасно три різних майданчика. І найбільше був про Росію, про колапс Росії, от де я був присутній. А там, де був Сікорський, я думаю, що було не дуже багато учасників. Ну, я так розумію, я відразу зробив припущення, що, скоріше за все, це були такі тези в рамках дискусії, такі певні припущення, певні фантазії. А от як можна було б розв'язати проблему Криму якимось компромісним шляхом. До речі, потім Сікорський це підтвердив, що це не більш ніж були гіпотетичні заяви, не заяви, а гіпотетичні от припущення. Політичних саме заяв, офіційних заяв Сікорський не робив. І він це підтвердив потім сам, що да, позиція Польщі, його особиста позиція залишається незмінною, Крим є частиною України. Але тим не менше, це урок, я думаю, для самого Сікорського, ну і для нас теж, що ну, обережніше треба бути, навіть з припущеннями, тому що їх можуть тлумачити по-різному. Я не думаю, що тут ну, росіяни могли допомагати розповсюджувати от цю конфліктну тему. Ну, то да. Але, на жаль, от, скажімо так, активному, іноді достатньо агресивному обговоренню цих слів Сікорського сприяла і наша внутрішня ситуація, от, знов-таки напруга з поляками. І те, що ця тема виникла майже через тиждень після самої дискусії, ну, теж показово. Я думаю, що зараз треба збавити, скажімо так, градус цієї напруги, скинути його і, ну, скажімо так, спробувати все ж таки відновити конструктивність відносин між нашими країнами, тому що у нас є спільний ворог і спільні інтереси в більшості вимірів від політичних до міжнародних. І тому нам потрібно відновити колишній високий і органічний конструктивний рівень співпраці. Нас більше об'єднує, ніж роз'єднує. Я сподіваюся, що це і відбудеться. Але, на жаль, конфлікти інтересів, певні суперечки, вони є і вони відновилися. На жаль, це вже не в перший раз, тому я кажу, треба обом сторонам все ж таки, ну, тримати себе, скажімо так, в рівновазі. Так, це тут ще питання, коли от ми, власне, говоримо, і говоримо про те, що десь на цьому грає Росія, треба пам'ятати і враховувати всі обставини. Знаємо, що зараз в Польщі підтоплено дуже багато міст і селищ, і ту і уряд Туска опинився ну просто заручником цього. Зараз всі за ним дуже стежать, що ж він буде робити. Порівнює цей потоп з 97-м роком і теж стежить за діями. Ну, а стосовно Сікорського, то теж також варто пам'ятати, що, власне, польські політологи, польські експерти кажуть, що Сікорський може бути одним із претендентів на пост президента Польщі. Все це треба враховувати. Зараз хочу, пане Володимире, про нашу внутрішню політику поговорити. Знаємо, що міністр оборони звільнив двох заступників Буданова. Вже відбулися, та згідно джерел, певні кадрові чистки всередині Міністерства оборони. І ось висуваються різні версії, мовляв, що цілком ймовірно, що звільнення чекає і на Буданова, тому що десь там у нього не склалися стосунки. Що ви скажете про це звільнення? Чому, власне, воно відбулося? І чи мають нам пояснити це в Міністерстві оборони? Ну, я думаю, що варто було пояснити. Ну, нібито не йдеться про перші особи, а про заступників. Але ми пам'ятаємо, вже були у нас такі ситуації, коли певні звільнення навіть не перших осіб, але викликали, ну, скажімо так, неоднозначну реакцію, особливо в військових колах. Тому, я думаю, певні пояснення мають бути. Тому що йдеться про структуру достатньо закриту, але дуже, скажімо так, важливу.
для нашого спротиву російської агресії структуру помітну, закриту, але дуже помітну. Ну, завдяки певній публічності самого Буданова, потім цілій низці таких гучних, ефектних спецоперацій Головного управління розвідки. З юридичної точки зору, ну, оскільки це підрозділ, частина структури Міноборони, ну, міністр оборони має повне право це зробити. Але чому це сталося, я теж не знаю. Тому питання є. Чутки ходять різні. Зокрема, ну, скажімо так, от я на дві обставини звернув увагу. По-перше, я ще, от коли була конференція Атлантсько-європейської стратегії, яку я згадував, там Буданов виступав. Я звернув увагу на одну цікаву обставину. Коли його модераторка, якщо не помиляюся, це редакторка видатного видання The Economist, відомого дуже у нас, ну і у всьому світі, вона його запитала про Курську операцію. І Буданов, на мій погляд, достатньо несподівано, не дав оцінки. Mm-hmm. Фактично пішов, ну скажімо так, він ухилився від відповіді, він сказав, що вважає, от як відповів, що він вважає більш ефективними удари по території, по цілях на території Російської Федерації. Я чув трошки, ну, теж такі чутки не дуже чіткі, не дуже, скажімо так, змістовні, що нібито Буданов не був серед прихильників цієї спецоперації, цієї операції на території Курської області. Тут фактично це хай не прямо посередковно це підтвердилось. Можливо, це виникло, от, скажімо так, ну, призвело до певної напруги зараз в стосунках між Будановим і керівництвом Збройних сил, і керівництвом країни. Хоча Буданов завжди був одним з улюбленців Зеленського, це відомо. Друга обставина, от, теж, це теж чутки, я, на жаль, не можу ні підтвердити, ні спростувати, але деякі джерела кажуть, що останнім часом було декілька невдалих операцій з боку ГУР. Угу. І були жертви. Були достатньо, ну, скажімо так, помітні жертви в рамках цих операцій. Можливо, це спричинило звільнення деяких заступників. Але, знов-таки, це чутки, як насправді, чому звільнили. Звільняти можуть заступників. Ми бачили хвилі зміни в керівництві Збройних сил і так далі. Тут потрібно пояснення. Щодо самого Буданова. Важко сказати, наскільки вірогідний, скажімо так, вірогідна ситуація зміни Буданова, тому що я нагадаю, його вже свого часу хотіли підняти на підвищення, посилити його, скажімо так, в статусі. Була пропозиція, щоб він став міністром оборони, коли от ще збиралися міняти Резнікова на цій посаді, але він відмовився. І зараз ходять чутки, що він може піти на підвищення. Я таку версію теж чув. Але в чому проблема? Знаєте, парадокс ситуації з ГУРом, з Головним управлінням розвідки, полягає в тому, що ця структура от за роки війни, нинішньої повномасштабної війни, вона дуже заточена саме на Буданова. Буданов її перебудував під себе. Я чув від різних людей, що там просто у багатьох працівників особиста відданість Буданову. І тому поміняти керівника ГУР, як це не парадоксально, буде складніше, ніж, наприклад, поміняти, ну, це сталося у нас на початку року, поміняти командуючого Збройними силами України. Угу. От тоді було відомо, хто може замінити людину, в принципі, за статусом дуже високим, за рівнем досвіду. До речі, там Сирський свого часу був командиром у Буданова, у Залужного. Тому там це не було дивиною, там очікувалось, хто поміняє. А от тут, чи є рівнозначна заміна Буданова в ГУР? Не знаю, не впевнений. Тому от тут є питання, скажімо так, питань поки що більше, ніж відповіді, але по звільненню от двох заступників Буданова, я думаю, ну, потрібно, Міноборони потрібно дати якісь роз'яснення. Угу. Ну, тут справді, бачите, ми не бачимо кандидатуру, та й навіть не розуміємо, і навіть поки що вона в інформаційному просторі не обговорюється, хто міг би бути замість Буданова, якщо раптом щось, але мені це виглядає на так само ситуацію, коли
коли, пам'ятаєте, довкола Залужного ходили такі чутки, і тоді Залужного намагалися та втащити в політику. Ми пам'ятаємо, як його ставили в опитування, та стосовно довіри до нього, стосовно його підтримки. З Будановим наразі таких дій не відбувається, але тим не менше, чи може тут відчуватися ще політична конкуренція? Та ні, я не думаю, що тут йдеться про політичну конкуренцію. Буданов завжди розглядався як людина дуже лояльна до президента, як представник президентської команди. Я скоріше чув про те, що от коли закінчиться війна, що Буданов може стати одним з облич в оновленій президентській команді, але саме в президентській команді. Ну, те, що він, скажімо так, був одним з двох військових, які були найбільш відомі всій країні, ну от лише двох знали у нас практично всі українці, двох військових. Це Залужного і Буданов. Ну, зараз Сирського знають, безумовно, хоча не впевнений, що всі 100%, але Сирський не такий публічний, не такий помітний, от як був Залужний, не був публічним, але був помітною фігурою, навіть міфологічною. Сирський, ну, зовсім інакший. Але от Буданов теж, він теж отримав певну міфологію навколо себе, і він був дуже публічний, але це було спеціально зроблено. От ця публічність Буданова, я думаю, що це була спеціальна медійна стратегія. І з точки зору інформації про війну, але от в такій специфічній формі, як її надавав Буданов. Ну, з іншого боку, ну, теж багато хто припускав, що це робилося спеціально для того, щоб трошки збалансувати ситуацію з Залужним. Тому по Буданову все ж таки тут справа не в політиці. Ну, я не знаю жодних якихось проявів, якихось фактів, що там з Буданом велись там якісь політичні переговори, чи у Буданова якісь політичні амбіції. Якщо про Залужного таких чуток було дуже багато, що його хочуть затягнути в політику і зробити конкурентом Зеленському, про Буданова нічого подібного я не чув. Тому я думаю, тут якісь суто військові або особистісні обставини. Але знов таки, ми ж не знаємо. От я б зараз не поспішав з висновками. Чи реальна ситуація там з цими чутками, реальні вони, що можуть звільнити Буданова, чи ні? Чи це спеціально хтось там, скажімо так, розпускає ці чутки, щоб створити якийсь конфлікт чи уяву конфлікту між Будановим і Зеленським? Не знаю. Я поки не поспішав з висновками, але от по звільненнях, да, от тут я думаю, що, ну, якесь пояснення має бути, ну, в рамках, межах, безумовно, воєнної таємниці, так, щоб не давати якихось козирів і ворожій пропаганді. Угу. Ну, справді, тому що ось ці, навіть якщо чутки, якщо вони зароджуються на пустому місці, але вони постійно циркулюють, вони призводять зазвичай до поганих результатів. Давайте про те, про що ми теж ще знаємо лише поверхово, і, але цей план, ось пункти детально будуть знати кандидати в президенти і президент Байден. Бо говоримо зараз з вами, в нас є час, про мирний план. З ним план перемоги, з ним президент України полетить до Сполучених Штатів. По-перше, у ньому говориться про однозначне місце України в безпековій архітектурі світу. По-друге, Володимир Зеленський заявив, що курс кооперація – це є частиною другого пункту плану перемоги. Ну, і я думаю, вже також і наші глядачі, слухачі бачили, що Україна має бути членом НАТО, має бути затверджені її кордони, має бути в Євросоюзі. Що ви можете очікувати, що ми можемо, пане Володимире, очікувати після того, як цей план буде представлений в Сполучених Штатах? Ну, по-перше, я б не називав це мирним планом. План перемоги, так, я виправилася, я це пам'ятаю. Це сама назва плану перемоги, наскільки я розумію, за логікою, за контекстом, це прийшло до нас, ну, звичайно, у нас це популярна з точки зору піару, така гучна назва, хоча, на мій погляд, вона породжує завищені очікування певною мірою, але сама назва з'явилася, як це не парадоксально, в США. Тому що ще в квітні, коли Конгрес ухвалив закон про допомогу Україні, конгресмени-республіканці вставили в цей закон норму про те, що президент Байден має представити Конгресу план, стратегію перемоги України над Росією за допомогою США.
Ну, нібито от Білий Дім щось представив Конгрес, але нічого не відомо про це. Однак українська сторона вирішила скористатися цією ситуацією і як приводом для того, щоб просувати наші інтереси. Особливо в нинішній специфічний період, президентські вибори в США. І тому, ну і наш президент їде на Генасамблею, тому вирішили сформувати свої пропозиції. Що могли б зробити для нас, наші американські партнери, для того, щоб посилити наш військово-політичний потенціал, а з іншого боку, натиснути на Росію, примусити Росію до переговорів про завершення війни. Тому зв'язок там з якимись мирними переговорами тут є, але скоріше цей план спрямований на те, щоб примусити Росію до завершення війни і до переговорів, але не на своїх умовах, не на умовах ультиматумів до України. По плану, ну я писав вже трошки про мої припущення, що в цьому плані є. Я не очікую нічого сенсаційного і чогось такого надзвичайного. Я думаю, що йдеться про достатньо відомі речі, але так, щоб вони були зроблені з боку США більш ефективно, більш вагомо, більш насичена і більш швидка. Ну, прості приклади. Один пункт, я думаю, багатьом зрозумілий, це наш пріоритет на сьогодні, зняття обмежень для використання західної далекобійної зброї для ударів по Російській Федерації, по воєнних і інфраструктурних цілях на території Російської Федерації. Тема відкрита, помітна дуже по публікації в західних ЗМІ, що йде гостра дискусія в самому Білому домі, і в політичних, і в експертних колах. Але для нас зараз це один з пріоритетів. Потрібна нам більш якісна і більш ефективна зброя. По деяких видах зброї, на превеликий жаль, при всьому нашому бажанні, нема ресурсів у США. Ну, наприклад, Саліван, помічник Байдена з питань національної безпеки, от якраз на конференції Ялтинської європейської стратегії, сказав, що снаряди з конвеєра йдуть. Калібр 155 міліметрів. Не вистачає їх навіть в США. До речі, Тайваню зараз теж зброї не вистачає, як з'ясувалося по деяких публікаціях. Але думаю, що ми могли б посилити наш потенціал за рахунок більш сучасних, більш ефективних видів зброї, які є у США. Чи вдасться про це домовитись? Питання відкрите. Да, потрібно сприяння США в тиску на Росію, підготовці другого саміту миру. І особливо зараз треба посилити економічну тиск на Росію. Зокрема, це стосується і тіньового танкерного флоту, ну і багатьох інших речей. Пане Володимире, вибачте, будь ласка, у нас... Остання фраза. Да. Я думаю, що не все відразу буде. Я думаю, що значна частина наших пропозицій буде взята до уваги і будуть рішення, якісь вже вересні, якісь, як сказав президент, в жовтні-листопаді. Тому я думаю, що за виконанням цього плану ми будемо дивитися з точки зору того, що буде зроблено до кінця року. А деякі його позиції можуть бути реалізовані тільки наступного року вже новим президентом США. От, власне, в нас хвилина лишилася, пане Володимире, і хочу уточнити, а як ви вважаєте, а кого легше буде переконати в правильності нашого плану? Кого з претендентів на пост президента, Трампа чи Харріс? Ні, там буде про різне. Текст буде однаково представлений ним. Це але... зрозуміло, але кого легше буде переконати? Ні, тут про різне будуть переконувати. Харріс будуть переконувати, що вона має бути більш рішучою і наполегливою в наданні Україні допомозі, яка нам потрібна, більш рішучою, ніж Байден. А Трампа будуть переконувати, що якщо починати переговори з Росією, а він це точно буде робити, треба починати ці переговори з позиції сили. І тому максимально треба посилити Україну, а далі вже можна розпочинати переговори з Росією. От в цьому буде різниця. Тому тут не можна сказати, кого легше. Трампа складніше буде, скоріше за все. Але, знаєте, от простий приклад. Тут от сказали представники Білого Дому, що Байден готовий зрушити землю і небо заради України. Та хай трошки Росію зрушить з місця, зробивши деякі конкретні рішення. Да, тому, щоб менше пафосу було і більше конкретних і швидких рішень, дієвих рішень. От що потрібно. Власне, на це, я думаю, спрямований план Зеленського.
Ну, будемо очікувати результатів цих зустрічей. Дякую вам, пане Володимире, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Як пан Володимир сказав, процитував Байдена, та що зрушити це все з місця. Так, справді хотілося б зрушити Росію, і наші Збройні Сили України чудово це роблять. Бачимо, що після деяких яскравих ночей і потраплянь там навіть відбуваються землетруси. А про те, що ще відбувається в Росії, послухаємо після новин. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.